Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо злочинної організації, яку створив і очолив колишній перший заступник начальника департаменту превентивної діяльності Міністерства внутрішніх справ. На момент викриття у 2021 році він та його спільники перебували на офіційних посадах і налагодили масштабну схему поборів з громадян за видачу дозвільних документів на придбання і зберігання зброї, у тому числі вогнепальної. Упродовж 2020-2021 років учасники оборудки безпідставно видали понад 700 дозволів, за які одержали мільйонні прибутки. За матеріалами СБУ накладено арешт на банківські рахунки колишнього високопосадовця у розмірі понад 10 мільйонів гривень, одержаних незаконним шляхом. Встановлено, що до складу злочинної організації входило ще 4 керівника підрозділів контролю за обігом зброї Національної поліції в Києві та інших регіонах. За різні суми неправомірної вигоди вони сприяли у безперешкодному оформленні документів на право зберігання та носіння нарізної, гладкоствольної і травматичної зброї. Також зловмисники надавали послугу пришвидшеної видачі відповідних дозволів та їх перереєстрацію для продовження терміну дії. До протиправної діяльності посадовці залучили свого спільника, який представляв їхні інтереси в одній з найбільших в Україні мереж із продажу зброї та військового спорядження. За результатами слідчо-оперативних дій, організатору та учасникам злочинної схеми повідомлено про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України. Це частина 1 статті 209 – легалізація або відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Частина 3 статті 255 – створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Частина 1 статті 366 – службове підроблення, а також частина 3 статті 368 – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Обвинувальний акт щодо зловмисників скеровано до суду.